Ось так виглядає майданчик для паркування туристичних автобусів на вулиці Винниченка. Водій туристичного автобуса Річард Зих каже, що припаркував автобус на проїжджій частині, бо нема місця на парковці. Проблеми з запаркуванням, зважка автобусу. Проблеми із паркуванням туристичних автобусів. Ми задоволені поїздкою. Є місця для особистих автомобілів, але немає місць для туристичних автобусів. Направда, є множство самоходів особових. Водій Степан Яськів каже, що туристичні автобуси заважають руху транспорту. Їжджу тут часто. Що можу сказати? Нехай зроблять нормальні місця парковочні і нормальну дорогу. Тоді ми ще зрішимо. Місто є 12 парковочних, а дуже не хватка місць. Тому що коли свята великі, то приїде багато автобусів. Дуже мало місця. Та якось розпихаємо, чекають, хто виїжджає, хто заїжджає. Якось людям треба раду давати. А за що їх штрафувати? Що вони мають де стати? Ну за що їх штрафувати? Ну їм би став, було б місце, їм би стали парковці. Нема місця, ніде їх стали. Треба парковочних місць більше. Все, буде парковочний, все буде все нормально. Патрульна поліцейська Анна Мороз розповідає, яке покарання за неправильне паркування. Згідно чинного законодавства ми виносимо постанову, тобто накладаємо стягнення на водія згідно даної статті, яку він порушує. В даному випадку це 122-га, частина вже визначається від місця його зупинки. У разі зупинення в неналежному місці при порушенні знаку 334 сума штрафу складає 255 гривень, а якщо є перешкода в русі, то це і 510 гривень. Ось що розповідає заступник начальника міського управління транспорту Ігор Собенко про ситуацію з паркуванням туристичних автобусів у місті. В центральній частині міста, окрім є на околицях, недалеко від центру, і є визначена певна кількість міст, які спроможні сприйняти ці автобуси. Якщо місць вільних немає, то туристичний автобус не має права зупинятися за межами цього майданчика чи на проїжджій частині і створювати перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Не просто повинні довести туристів до визначеного місця, де в них є передбачена зупинка чи екскурсія, і повернутися, і виїхати з цього міста, не перешкоджаючи іншим учасникам. За словами Ігоря Собенка, цьогоріч у Львові не планують створювати додаткові місця для паркування туристичних автобусів. Ірина Ферен, Роман Гудь, ЮАЛ Львів.